Якщо ми цей запас енергії не використовуємо, уявляємо, у нас в м'язах далі м'язи забиті запасами глікогену, печінка забита запасами глікогену, а ми продовжуємо їсти. Інсулін бере цю глюкозу, веде її до м'язів кудись, стукає в клітини, каже стук, даємо, а клітини кажуть, замок закрили, нас немає вдома. Фізичні навантаження збільшують кількість рецепторів до інсуліну в м'язових тканинах. Навіть при інсулінозалежному цукровому діабеті першого типу потребність в інсуліні змінюється, якщо людина займається фізичною культурою. Далі підключається глікоген в м'язах. Вважається, що потрібно близько 40 хвилин вправ середньої інтенсивності, щоб використати цей глікоген з м'язів.